У цей великодній час наші думки та молитви є з українським народом, який переживає неймовірний жах через звірства російських загарбників. Але ми знаємо, що Христос воскрес, воскресне і Україна. У цей важкий для всіх українців час молімося, щоб Бог захистив Україну та її народ. Керівництво України, духовенство, лідерів громад, волонтерів, а особливо хоробрих захисників, які протистоять жорсткому наступу росіян. У ці складні часи Світовий Конгрес Українців продовжує єднати українців усього світу та підтримувати найвразливішу частину населення. Наші громади невтомно і самовіддано спрямовують свої зусилля у наданні гуманітарної підтримки для оборони України та мільйони біженців. Щиро дякую за це всім щедрим жертводавцям та волонтерам. Світовий Конгрес Українців заснував кампанію «Єднаємося з Україною» – «Unite with Ukraine», щоб допомогти захистити оборонців України. Ми просимо вас підтримати їх своїми пожертвами на unitewithukraine.com. Дай Боже Україні та її народу перемоги. Просимо вас щоденно допомагайте народу України, поки він не переможе в цій запеклій війні та не відбудує своє життя та свою чудову європейську державу. Від імені моєї родини та Світового Конгресу Українців бажаємо вам та вашим близьким щасливих великодних свят. Христос воскрес! Воістину воскрес!